Антиугорська істерія, яка сьогодні розповсюджується на території Закарпатської області, насправді вигідна тільки тим силам, які би не хотіли бачити угорську партію КМКС у коаліції з чинною владою. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. У повідомленні йдеться, цитую, «Історія повторюється. У 2018 році ми вже бачили такий сюжет. Тоді обговорювалося питання щодо можливості об'єднання угорсько-політичної партії КМКС з провладною партією в обласній раді. Напередодні прийняття відповідного політичного рішення про консолідацію невідомі особи розміщували білборди, на яких основних функціонерів зазначеної партії звинувачували у фашизмі та сепаратизмі». З цим фактом порушили кримінальне провадження, яке зараз розглядають у суді. Та особа, що була причетна, яку звинувачують у підготовці цих спекуляцій та провокацій, насправді працює на одну із фірм, зареєстрованих у місті Мукачево. Окрім того, схожа провокація була з підпалом будинку Товариства угорської культури в Ужгороді. Тоді польські спецслужби заарештували виконавців і в суді довели, що вони діяли на виконання завдань, поставлених Росією. Історія повторюється, сьогодні 2020 рік і ситуація аналогічна. Ми стоїмо напередодні можливого об'єднання в єдину консолідовану дієву коаліцію в Закарпатській обласній раді. Під час проведення перемовин з проугорською політичною партією відбуваються події, які інакше, ніж спекуляції та провокації, назвати не можу. Переконаний, що будуть висновки від правоохоронних органів і замовник понесе справедливе покарання, йдеться у повідомленні.